Аргентина, Мексика, Нова Зеландія, Тайвань, Корея, Канада, США та країни Європи. За 10 років існування фестивалю «Ілюстрація» його географія розширилась до 28 країн світу. Цьогоріч, наприклад, активними учасниками стали художники з Ірану та Польщі. У зв'язку з сьогоднішніми подіями, то, що Україна веде війну, там, у нас на території воєнні дії, то нас підтримують таким образом іноземці. Іноземці якби активно відзиваються на участь в таких мероприятиях, і вони всячески хочуть сказати, що вони з нами. Достойну конкуренцію іноземцям складають і українські художники. Анастасія Байбуза, наприклад, виставила на конкурс власні графічні роботи останніх 2 років. Серед них – «Брехня», «Осточертілість» та «Казимір». Я хоча сталкиваюсь з яким-то іменем, любим, ну, вообще каким-то абстрактным. И это имя наталкивает меня на персонажа. Вот для меня имя Казимир визуально, изобразительно выражено именно вот таким вот образом. А вот эта вот работа – это осточертение. Вот это, то есть мне все надоело, и вот оно все так вот выходит. Надихати Анастасію може будь-що – філософські роздуми, пору року або мінлива погода. Проте спочатку, зізнається дівчина, до неї приходять образи. Бывают такие моменты, когда я там вижу какой-то биомотивчик, там цветочек, листочек, и появляется какой-то вот персонаж. Ну вот этот вот весна, и вот это, я его назвала Супермен. Ну почему котик, ну часто задают вопрос, ну наверное вот так вот котик, Супермен. Он, кстати, появился после лжи. Вот я долго размышляла по поводу ложь. Какие-то філософські теми, і потім я з цим успокоїлась і прийшов от такий от супермен. Котяча тематика не обійшла і архітектора за освітою та ілюстратора за покликом душі Ігоря Саєнка. Це кошкін дом. Рисунок і слово – це завжди як-то воно близько. Воно і к архітектурі близько, слово на самом-то ділі. Всегда из архитектуры скрывается какая-то или поэзия, или проза. Проте найулюбленіша картина Ігоря – з іншої серії. На її написання художнику знадобилось усього декілька днів. Ну, це є пісня така, стихи Успенського, і пісня така є про бабушку пірата. Вона легше всіх родилася. Провожала на розбой бабушка пірата. Анна Єлизавета Мельниченко, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.